Історія з харківською школяркою Діаною, яку на святкуванні закінчення чверті не пригостили тортом, обурила всю країну. Не залишився байдужим і Олег Ляшко. Політик зустрівся з дівчинкою в своєму кабінеті у Верховній Раді, поділився спогадами про власне нелегке дитинство та розповів, що подібні ситуації навчили його цінувати доброту та людяність. Так от, коли мені в інтернат бабушка присилала ці конфети, для мене це було найбільше свято. І бо я їв ті конфети місяць, вони лежали. Я ділився, правда, своїми однокласниками. У нас там велика спальня була, чоловік 15, напевно, хлопців у спальні. І ми ночі їли ті конфети. Тому сонце моє, все в тебе в житті буде хорошо. Ставайся нішою, не ображайся, ніколи не тримай зла. І я тобі бажаю, щоб в тебе в житті все було. Що я такий же, як і ти. Я теж в житті всього сам добивався. І в мене нічого в житті не було. Але коли ти віриш у свої справи, коли ти віриш в мету ставиш, коли ти для цього учишся, досягаєш і так далі, ти всього досягнеш. Розказав лідер радикальної партії також про те, що добивається безкоштовного харчування в школах і дитсадках, щоб діти не ходили голодними, якщо в батьків немає грошей їм на обід. Я зараз добиваюся, щоб в бюджеті були передбачені кошти на харчування дітей за рахунок державного бюджету. Каже Єдині, стаканчик молочка, ти любиш молочко? І я люблю дуже. Ложечку медку. Ти медок любиш? От, і я люблю медок. І ти виростеш отака. Коли на молоці, на медку, на хорошому українському борщу. Ти чесник любиш? Ні? Не любиш? О, моя дружина теж не любить чесник. А я люблю. Ти попробуй, він і корисний. І слухай, борщ без чесника – це як село без церкви. Політик наголосив, захист дітей – пріоритет його команди. Тож ображати їх він нікому не дозволить.